Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Будемо говорити про законодавчі ініціативи. Гостем нашої студії є народний депутат, який представляє позицію групи «Воля народу». Є член Комітету з питань аграрної політики і земельних відносин Сергій Лабазюк. Пане Сергію, я вітаю вас у нашій студії. Добрий день. Верховна Рада з початком цього пленарного тижня буквально відразу ухвалила зміни до Конституції у частині правосуддя у першому читанні. Як загалом ваша політична сила оцінює цей законопроект? Ми голосували за даний законопроект, але насправді ми ж розуміємо, що далі має бути ще 300 голосів по даному законопроекту. На цьому етапі ми повинні зрозуміти, що суспільство вимагає кардинальних, саме кардинальних змін з нашою судовою системою. І сказати, що в Верховній Раді можливо внести зміни, щоб обирати нових суддів, звільняти нових суддів, на превеликий жаль, неможливо, тому що заполітизована система. Тому насправді, коли сьогодні виступали з трибуни і говорили, що президент залишив за собою повноваження ще на 2 роки звільняти, призначати, впливати на цей процес, це і погано, не розділяю цієї думки. Моя позиція, що все ж таки президенту на даному етапі потрібно мати важіль, ресурс для того, щоб ми могли в короткі терміни розпочати судову реформу, адже це там саме той ресурс, який може швидше прискорити позбавлення такої ганебної ситуації, як корупція, яка в нашій країні процвітає і на сьогоднішній день. Якщо на сьогодні ваша група підтримала конституційні зміни у частині правосуддя у першому читанні, це означає, що коли потрібно буде 300 голосів, ви готові будете віддати? Знаєте, тут є сьогодні дуже багато факторів. Ми не розуміємо, що буде далі в цілому відбуватися по змінах до Конституції. Тому що зміни до Конституції тільки в одній частині в системі судочинства – це не все. Сьогодні в нас є і питання децентралізації, яке ключове для таких депутатів, як я, мажоритарників, тому що ми, працюючи на округах, обіцяли виборцям своїм, обіцяли громаді, що вони отримують більше повноважень, можливостей приймати рішення, впливати на процес для того, щоб саме розвивати громади на місцях. Що відбулося на сьогодні? Ми провели місцеві вибори, ми їм сказали, так, беріть і робіть, але ми їм не дали зовсім інструментів, ніяких ресурсів. Тому позиція групи «Воля народу», ми в комплексі бачимо вирішення даного питання. І якщо сьогодні коаліція, провладна частина піде на те, щоб насправді вирішити протягом першого кварталу, максимум частково зайти в другий квартал, ці питання в комплексі, так, ми готові дати тоді голоси для того, щоб зміни до Конституції запрацювали як і по децентралізації, так і по системі Донбасу, де сьогодні є різні думки, але моя позиція, позиція, в принципі, більшості депутатів групи «Воля народу», нам потрібно шукати шлях завершення бойових дій на Сході і повернення в законний формат ситуації на Донбасі. Тоді, звичайно, ми дамо і 300 голосів за судочинство. Поясніть, от, будь ласка, на цій процедурі в комплексі готові приймати. Тобто, буквально в один день ухвалити зміни до Конституції в частині правосуддя і децентралізації, як ви бачите? Це ідеальний варіант, але, швидше за все, що так не вийде. Хоча, напевно, було би правильно, що ми підведемо всі законопроекти до другого читання на один день в системі судочинства. Вони будуть виставлені, будуть представлені, напевно, в тому числі і президентом, де президент прийшов би на засідання, свою позицію виговорив, і ми би тоді приймали рішення. Але так, напевно, воно не буде. Ну, якщо це буде протягом 2-3 тижнів одночасно, так, тоді, звичайно, ми готові будемо підтримувати. От конституційні зміни у частині правосуддя, принаймні, зараз ми очікуємо висновку Конституційного суду за поданням 51 народного депутата щодо визначення наступної сесії, хоча ще минулого пленарного тижня зміни були ухвалені до регламенту з цього приводу вже. Ну, тут та ж сама ситуація, що по регламенту, який був до змін на минулому тижні, ми розуміємо, що якщо розглядається питання на одній сесії, воно має бути завершене на даній сесії. Так як сьогодні заполітизована ситуація в Верховній Раді і питання розглядається дуже довго, і дане питання не могло би бути розглянуто в такий короткий термін, потрібно було вносити ці зміни. Я переконаний, що це такий, напевно, хитрополітичний крок, але він був необхідний на даному етапі, тому що, знову ж таки, нам потрібне кінцеве рішення, а не постійно повертати його назад, на доопрацювання, на зміни, знаново його вносити, іншому тексті вносити. Сьогодні ми бачимо, що ганебно голосується одне і те саме питання, по 8, по 10 раз ставиться на голосування, що не є притаманне нормальній парламентській країні, тим більше демократичній, де би ми хотіли себе так називати. Але і сьогодні в нас знову ставляться закон 37.2.0, який на минулому тижні разів 15 ставився, сьогодні разів 10 знову ставився, то хто сюди ще прибіг, давайте я забув проголосувати чи не встиг, то ще щось. Тому, звичайно, отакі хитрості, вони сьогодні мають місце в даній Верховній Раді. Що потрібно все ж таки прийняти?
прийняти рішення раз і назавжди політично і ставити крапку на це кричання. З цього приводу має бути ухвалений якийсь там відповідний законопроект щодо ухвалення законів, якась відповідна процедура, зміни до регламенту, які ви бачите вихід із ситуації? Не потрібно нам нових законів, у нас законів і так досить багато, які, на жаль, не виконуються. Нам потрібно все ж таки культуру роботи в Верховній Раді, щоб це дійсно була парламентська країна і рівень депутатів, який сьогодні, на жаль, бажає кращого. Був дійсно такий, якщо людина приходить, він має знати свої закони, свій регламент, свої функції, функціонал, ну і вести себе відповідно згідно чинного законодавства. Нам нічого нового придумати не потрібно. Сьогодні знову підняли тему особистого голосування, і, на жаль, восьме скликання голосує гірше на порядок, чим було сьоме, шосте в плані не особистого голосування, кнопкодавлять. Але хто кнопкодави сьогодні? Якщо тоді кнопкодавила партія регіонів, комуністи і, можливо, там ще хтось, сьогодні кнопкодавлять вже коаліція, більшість, які так нарікали. Хоча сьогодні ми знову дивимося, що виходять окремі представники саме коаліції якраз і говорять про цю ганебну практику. Ну, на превеликий жаль, на порядок денний, на голосування законопроекти не ставляться. Я ще в сьомому скликанні зареєстрував законопроект, який дає змогу не популістично, а реально. Це за допомогою сенсорної кнопки і реєстрація, що дає змогу мати в залі не фізично, вніше не теоретично, документально 300-280 і так далі депутатів, а фізично, тому що насправді сьогодні карточки повставляли, і карточки реєструють, а не депутата, а крісло депутатське реєструється. Так само голосування, коли проходить, голосують двома-трьома руками, журналісти фотографують, ну вже навіть реакції ніякої. Якщо раніше хоча б боялися, якась була реакція, то сьогодні вже навіть реакції ніякої. Якоби є революційна доцільність, і це потрібно. На жаль, це є неправильно. І в цивілізованих країнах такого не повинно бути. Я хочу відносити Україну до цивілізованої. Після революції гідності людям обіцяли, що буде прозора, демократична робота в Верховній Раді. Отож, напевно, сьогодні до цього потрібно. Тобто, по суті, кожен депутат має особисто приймати рішення, як він голосує, чи має бути введена якась все ж таки відповідальність? Ну, в першу чергу, відповідальність кожного депутата за його голосування є політична. І ми повинні тут не розмежовувати, оце є важливо. Тому що, якщо сказати, що депутат повинен мати кримінальну відповідальність за своє рішення, то кожен депутат перед тим, як голосувати, буде 100 разів йти консультуватися з юристом, або своїм лідером партії, чи ще якийсь момент, або взагалі не буде голосувати, якщо буде сумніватися. Ні, депутат повинен сьогодні, в першу чергу, виконувати волю своїх виборців, ну і, звичайно, паралельно дотримуватися всіх інтересів нашої держави. Ні в якому разі, нічого іншого. Якщо ми будемо говорити про те, що депутатам будуть руководити, як сьогодні знову ж таки був законопроект, який дає змогу після вже обрання депутата, якого оголошує ЦВК, на наступний день зібрати з'їзд і його відкликати саме з'їзду, не виборцям, а лідеру партії, тому що десь там депутат себе веде не так або не виконує волю керівника партії. Я думаю, що виборці, громада нашої України категорично проти такого, щоб кожен депутат був маріонеткою свого лідера. Депутат має виконувати волю громади, волю виборців. Окрім конституційних змін у частині правосуддя, децентралізації, яким знакові питання мають стати протягом четвертої сесії Верховної Ради восьмого скликання? Знаєте, у нас дуже багато питань накопилося, але я би хотів закцентувати увагу, так як я є представник аграрного комітету, і на порядку денному саме сьогодні на комітеті в 14 годині в нас будуть розглядатися декілька законопроєктів, які пов'язані з поверненням назад до старої системи оподаткування, а саме спецрежим. Це тобто перше. Пільгове оподаткування мається на увазі? Я би не назвав його пільговим. Чому? Тому що, якщо ми говоримо про єдиний ринок з Європи, якщо ми говоримо про те, що ми сьогодні виходимо в однакові умови, то в Європі є підтримка галузі АПК. Ми на сьогоднішній день підтримки ніякої не маємо, допомоги від держави ніякої, і ключове, ми втратили ринки, російські ринки ми втратили. Ми не отримали взагалі ринки. Простий вам приклад. Україна виробляє в рік 4,2 мільйона тонн курятини. Ми отримали квоту по угоді СОТ 16 тисяч тонн ми можемо експортувати. Отож, 4,2 мільйона виробили, 16 тисяч експортувати. Це неможливо. Український фермер просто не виживе. І коли нам говорять, давайте ми будемо вам відшкодовувати ПДВ, але в результаті в законі прописується два списки відшкодування ПДВ, отож, хтось попаде в перший список, який отримує автоматичне відшкодування, хтось ні. Ми ж відверто з вами розуміємо, хто отримує. Це трейдери, великі міжнародні компанії, які будуть працювати на умовах лобістських з податковою чи з іншими якимись фіскальними службами, які зможуть їм забезпечити їхні забаганки. А звичайний фермер ніколи в житті не отримує відшкодування цього ПДВ. Отож, фіксований податок
чи єдиний податок, це була єдина можливість аграрія заощадити кошти, які він автоматично міг тільки направити на закупівлю паливомастильних матеріалів, запчастин і так далі, того, що необхідно для аграрної галузі. Це єдина галузь, яка протягом останніх 4-5 років показувала тенденцію позитивну, збільшення сплати податків, в тому числі, збільшення кількості робочих місць і так далі. Станом на сьогодні, з прийняттям такого закону, перше, немає чіткого роз'яснення, а як декларувати сьогодні податки. Тому що декларація по ПДВ, виходить, що сьогодні по рослинництву, тваринництву і свинарству чи садівництву потрібно три різних форми декларування, яких ніхто не знає. 20 лютого потрібно подати за січень декларацію. Ні один бухгалтер сьогодні не знає, як це зробити. Отож, фіскали завтра прийдуть, почнуть штрафувати, арештовувати майно і так далі, і так далі. Отож, зупиняти аграрну галузь. По різних підрахунках профільних асоціацій говориться, що аграрна галузь втратить від 19 до 22 мільярдів гривень. І як мінімум 20% вал продукції впаде. А це потягне за собою робочі місця, сплата податків і так далі. Яким чином ви бачите все ж таки виправити цю ситуацію і які шанси, що в нашому вдасться повернутися до цього спеціального рішення? Ну, шанси, на превеликий жаль, дуже і дуже малі, але боротися ми будемо. Чому малі? Тому що нам цю позицію нав'язують МВФ, тобто нав'язують зовні. Вони якоби шантажують Міністерство фінансів, що якщо не будуть прийняті такі положення, то завтра не буде допомоги по фінансуванню. Хоча давайте пригадаємо, коли приймався даний законопроект зміни до податкового кодексу, нам обіцяли 1,4 мільярда євро підтримки. Що відбулося? Станом на сьогодні цих грошей немає, тому що прийшли нові водні, що потрібно ще зробити для того, щоб отримати ці кошти. Отож, нам дають солодкий пряник, в результаті його відбирають назад, і щоразу якась нова і нова до нас вимога, що маємо зробити. Ми подали законопроект, в якому ми перше просимо, рекомендуємо і вимагаємо зберегти систему оподаткування, так як було прописано в коаліційній угоді, до 2018 року, так як було перше. Друге, скасувати два списки по відшкодуванню ПДВ. Він має бути один єдиний, прозорий, публічний, для того, щоб завтра кожен, хто декларує відшкодування ПДВ, могли налогоплательщики побачити, хто, які суми отримує, тому що, знову ж таки, в нашій країні 5-6 компаній отримують по мільярду відшкодування, а десятки тисяч компаній – ні копійки. Тому сьогодні це має бути прозора, відкрита схема, якою насправді буде легко. Якщо ти сумлінний платник податків, ти задекларував, якщо ти попадаєш в категорію відшкодування, ти отримав відшкодування. Якщо в тебе є порушення, ти не отримав відшкодування відповідно. Але ключове – це зберегти до 2018 року, а з 2018 року, знову ж таки, тому що було прописано в коаліційній угоді так, ми пропонуємо, так, ПДВ вводиться для аграрного комплексу, але на соціально важливі продукти має бути ПДВ не більше як 7%. Чому? Тому що в іншому випадку ці продукти виростуть в ціні автоматично 20%. Чи наше населення зможе сьогодні платити за молоко, за яйця, за хліб плюс 20%, не говорячи вже про ріст валюти, а тільки на одному сьогодні прикладі, на тому, що буде сплата вже за ці продукти. Тому на соціально важливі продукти має бути форма ПДВ не більше як 7%. Знову ж таки, це є світова практика, це є нормально. І ми таким шляхом, ми захистимо нашого виробника, і ми дамо змогу нашим жителям України отримувати недорогі, власно вироблені продукти харчування. Ну, дивіться, якщо у минулому 2015 році бюджет на новий наступний рік приймали на деяких змінах до податкового діючого кодексу, то задача номер один все ж таки напрацювати новий податковий кодекс уже протягом 2016 року. Яким ви бачите, от, власне, оподаткування села у цьому новому податковому кодексі? І коли нові податкові правила для аграрії мають діяти? Саме з 2018 року? Якщо говорити саме про ПДВ, так, наша рекомендація, щоб це було з 2018 року, навіть не спираючись вже на коаліційну угоду, а спираючись на те, що сьогодні відкрилися ворота, з Європи їде товар в Україну, дешевий товар в Україну, і нам потрібно захистити нашого виробника. Дати змогу йому рік-два часу побути в середовищі, коли він все ж таки адаптується, коли він зможе переформатувати свою роботу, можливо, переобладнати свою технологію, в тому числі і так далі. Тому що в іншому випадку він попадає не в конкурентне середовище і автоматично це або зупиняється виробництво, або зменшується виробництво і так далі.
Це важливо. Ми розуміємо чітко, що сьогодні вартість землі в Україні, вона росте і повинна рости. Це нормально, в нас найкращі землі в Україні. Тому орендна плата за землю, відповідно податок на землю, так, він має збільшуватися. Минулому році ми збільшили податок в 21 раз. Я думаю, це є суттєво. І аграрії нормально до цього віднеслися. Це той податок, який залишається на місцях, це ті кошти, які дійсно сьогодні місцеві громади можуть використати на власні потреби і направити для того, щоб розвивалися громади на місцях. Це і школи, і садочки, і дороги, і так далі. Тому наша позиція, орендна плата має рости, індексація землі має пройти не в 16-му році вже, а на 17-й рік, тому що 15-16 рік індексація землі у нас відбулася. На 17-й рік можливо провести знову індексацію землі і збільшити орендну плату за землю і збільшити відповідно податок на землю. Но система сплати ПДВ в аграрному комплексі, якщо у нас молочна галузь, свинарство, садівництво, овочівництво, воно і так збиткове, по оцінці різних фінансових асоціацій, по результатам 2015 року аграрний комплекс у нас спрацював на грані нуля. Окремі тільки підприємства мали рентабельність десь 15%. При тому, коли прем'єр-міністр виходить на трибуну і говорить, що це олігархи і мають надприбутки, так будь ласка, давайте подивимося. Аграрний сектор отримує прибуток один раз в рік. Тобто рік вкладає кошти, вирощує, тільки в кінці року отримує. Девальвація гривні, яка відбулася в нас за рік, вона не то, що з'їла всі прибутки, а вона в тих господарств, які мали ще валютні боргові зобов'язання, а в нас маса продукції, яка йде, засоби захисту рослин, запчастини, мінеральні, все прив'язано до валюти. Отож, були зобов'язання валютні, відповідно, виріс курс долара, навпаки, наші аграрії ще мали більше зобов'язань, ніж отримали прибутку на кінець року. Якщо ми говоримо про аграрні питання, от представники фракції «Самопоміч» відкликали свого депутата Павленка, представника міністра Павленка із посади міністра АПК. Власне, ваш комітет розглядає уже нових кандидатів на цю посаду, і яким має бути новий міністр? Знаєте, можливо, на жаль, комітет не має можливості розглядати нових міністрів і впливати на призначення. Саме на жаль, тому що насправді міністр, який є станом на сьогодні, в нас то, що політична заява відбулася відкликання, механізму самопомічі як такового немає, як і будь-яка партія відкликати свого міністра. Так, вони можуть заявити політичну заяву, але він або напише заяву, або не напише, це має голосуватися в Верховній Раді. Станом на сьогодні в мене таке відчуття, що цю тему вже заколисали, закрили, хоча насправді аграрний сектор дійсно вимагає сьогодні заміни міністра, тому що за півтора року ми не відчули аграрний сектор ніякого поліпшення і ми не відчули підтримки, окрім гучних заяв, окрім, знаєте, таких десь надто високих матерій, але спуститися нижче, ближче до аграрії і запитати, що тебе болить і як це лікувати, цього не було зроблено за період керівництва даного міністра. Сьогодні обговорюється цілий ряд кандидатур, є розмови, що це буде і представник партії Блока Петра Порошенка, і Батьківщини, і ряду інших. Ми розуміємо з вами, що, на жаль, далі спостерігається і квотність, і кумовство, і багато чого іншого, тому я хочу вірити, що якщо буде відбуватися зміна міністра, то в першу чергу за критеріями, що це буде професійна людина, яка розуміє, що потрібно, яку буде підтримувати аграрний сектор, відповідно, він буде працювати завтра на результат нашої держави і аграрного комплексу, який є в нашій державі ключовим. Якщо ми отримуємо знову політичне призначення популіста, ну, буде мати той самий результат. Загалом, як ви оцінюєте, зараз багато розмов навколо оновлення складу Кабміну, часткове переформатування чи повне оновлення його складу? Я не вірю в повне оновлення, тому що це мало відбутися в кінці року. Після приїзду Байдена ми зрозуміли, що нічого не відбудеться, тому що, знову ж таки, вплив зовні на нашу державу, на превеликий жаль, існує. І сьогодні є розмова про те, що 16 лютого буде звіт Кабінету міністрів. Ми з вами, напевно, всі розуміємо, що звіт проголосований швидше не буде, ніж буде, тому що, ну, я не розумію, що там можна сказати позитивне, тому що ми, знову ж таки, розуміємо, де ми живемо, на якій планеті, що відбувається в нашій державі на сьогодні. Тому по результатам, якщо звіт не проголосований, може бути недовіра уряду, а вона швидше буде, ніж ні, і має бути тоді якісь дії. Але в мене відчуття і те, що сьогодні по залу відчувається і видно, що пробують домовитися між собою коаліційні сили, ще раз зберегтися,
Тому що в іншому випадку це може бути не просто зміна уряду, це можуть бути перевибори парламенту. На що, в принципі, більшість сьогодні депутатів точно не налаштовані. Моя думка, що перевибори парламенту необхідні, але не факт, що сьогодні і не факт, що вони будуть, наступне скликання буде краще. Держава в постійних виборах не може існувати. Тобто нам потрібно реальні дії вже сьогодні. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії був Сергій Лабазюк, народний депутат України, який представляє позицію групи «Воля народу», є членом Комітету з питань аграрної політики і земельних відносин. Я дякую, що ви були з нами. До зустрічі в ефірі.